317 першокурсників Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького сьогодні склали військову присягу на вірність народові України. Привітати курсантів та офіцерів академії прибув голова Державної прикордонної служби України генерал-полковник Петро Цигикал. Слава Україні! Військова присяга – це особливий, надзвичайно відповідальний, хвилюючий момент у житті кожного військовослужбовця. На сьогодні хочу сказати, що 70 героїв-прикордонників, захищаючи свою рідну землю від російської агресії, віддали власне життя. Місце знаходження ще 5 ми на сьогоднішній день не знаємо. Пам'ять загиблих на сході держави прикордонників вшанували хвилиною мовчання, після чого першокурсники складали присягу на вірність українському народові. Я, Воробйов Денис Володимирович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Служу українському народу. Слухай. Мені сподобалася професія охороняти державний кордон. На мою думку, це зараз є дуже актуально, адже зараз дівчата потрібні на кордоні. Курсантам, які склали присягу, вручили зелені берети прикордонників. Курсанти та офіцери, учасники АТО, отримали сьогодні підзнаки президента. Курсант 4-го курсу Андрій Ситкін про службу на Сході говорить лаконічно. В зоні проведення туристичної праці я пробував в період з січня 2015 року по серпень 2015 року. Після закінчення своєї проходження служби в антитерористичній праці поступив до лав Національної академії Державної прикордонної служби України. Після спільної молитви з митрополитом Антонієм капелани освятили першокурсників на успішне навчання та вдалу службу, після чого юнаки і дівчата пройшли урочистим маршем перед командирами та батьками. Першого курсу факультету правоохоронної діяльності. Серед першокурсників академії – вступники загальноосвітніх навчальних закладів та військові за контрактом з 24 областей України. З них 7 – учасники антитерористичної операції. Навчатимуться 334 хлопці та 36 дівчат на 4 факультетах за 8 спеціальностями – безпека державного кордону, право, правоохоронна діяльність, військова філологія, психологія, телекомунікації та радіотехніка і автомобільний транспорт. Генерал-полковник Петро Цигикал повідомив, від наступного навчального року в академії готуватимуть вартових морських кордонів. На морську охорону покладено охорону як територіального моря, так і 200 миль виключно морської економічної зони. Виходячи з цього, з рішенням президента України, він доповідав, він, як кажуть, благословив нас, і ми вже моїм наказом було створено морське регіональне управління, яке базується в Одесі. Закінчилися урочистості показовим виступом зі строєвої підготовки курсантів старших курсів та оркестру академії. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини «Поділля Центр».